Я пропоную починати, тому що у нас обмежений час. Чути мене? Так, тебе чути. Так, чути. Тож хочу коротку презентацію нашого клубу зробити для тих, хто не є нашими резидентами. UA Club – це закрите ком'юніті для власників та SEO IT-компаній. Ми робимо акцент як на професійне, так і на особисте життя у нашому клубі і об'єднуємо людей у нетворкінг, в якому ми хочемо наповнити життя бізнесом, а бізнес життям, і забезпечити для людей цікавий професійний розвиток, а також паралельно з цим насичене та цікаве дозвілля. Тому ми робимо акцент на забезпеченні work-life balance. І, відповідно, які наші взагалі основні напрямки роботи, наші акценти на обміні особистим досвідом наших професійних і досвідчених учасників клубу. Ми організовуємо також івенти для розвитку, відпочинку та займаємося соціальними проектами. Як ви бачите, у нас є як професійні івенти, через які ми розвиваємо наших резидентів, даємо їм доступ до міжнародних експертів, як сьогодні, так і проводимо івенти для відпочинку. Ми зустрічаємося в пабах, в кемпах, робимо різні розважальні івенти у цікавому нашому ком'юніті, що робить відпочинок вдвічі цікавішим та кориснішим. Основні наші послуги можна виокреслити за такими напрямами. Це організація комунікації, експансія на іноземних ринках, бізнес-нетворкінг. Ми можемо зв'язати вас з величезною кількістю експертів, іноземних компаній, у яких ви зацікавлені, забезпечити вам доступ до нових контрактів через наш нетворкінг, оперативно розв'язати ваші різноманітні бізнес-задачі, надати консалтингові послуги за низкою різних напрямків. Також маємо базу знань від експертів, адвайзерінг практику. І, як я вже сказала, ми також є учасниками міжнародних європейських IT-асоціацій, що підсилює наш нетворкінг та статусність участі у нашому клубі. Зараз я хочу представити вам нашого спікера. Це Джейк, який займався розвитком бізнесу і в United Kingdom, Великобританії, і зараз розвиває компанію у Німеччині, тому можна задавати йому питання і стосовно Великобританії, і стосовно Німеччини. Цікаво, що Джейк навчався у Японії, тому можна сказати, що це така людина світу з розширеним розумінням різних культур та особливостей співпраці компаній з різних країн. Jake, you know that we have issues with light in Ukraine, so some participants are going to join and unjoin at a different time. But anyway, we have questions from our residents and participants. We are going to, you see that we are recording everything. Yeah, and that's it. yes, that's why we hope to ensure continuity through our event. Yes. And likewise, obviously, I put like my email and stuff at the end. So if there's people that have questions later when it's shared and stuff, I'm always happy to respond when I can. So no problems there. Can you see your presentation now on the screen? Yeah, I can see it fine. That's great. Cool. Then let's start. Yeah, so just as a quick overview, so I was going to do a fast introduction as to kind of who we are and what we're doing. And then I wanted to kind of touch on kind of the experiences I've had with outsourcing so far to hopefully share something from that, which maybe seeing it from the other side could be of interest. And then also kind of like where I'm seeing these potential opportunities for Ukrainian companies, not necessarily just in Europe, but also elsewhere. And then obviously at the end, if there's any questions.
So yeah, so as an overview, so like our mission is essentially we want to make trips as easy as possible for everyone and give them as much access to choice as possible. So some people obviously won't know of us, but we kind of point to say like we're quite similar to Kayak and Skyscanner in the sense of we have a wide range of partners that we'll show. So you're not forced into just one option. And then we'll kind of span every kind of vertical. So on our site, you can go through trains, buses, flights, kind of whatever suits you. And we try and put them in one place so you can just quite simply compare them all together to work out what's the best option. So yeah, the why is we essentially think that travel kind of opens people up and also brings people together. So as an example, I met my wife in Japan. So, you know, it definitely does bring people together, and the mixes of culture is something I always find really incredible. And then, yeah, in terms of from our figures, so we have around 50 different domains in 24 different languages, and we get about 4 million unique visitors per month. So we have quite a wide spread, and we aggregate around 2,000 different transport providers onto our site. So you might see as well, like this is the Ukrainian site. I'm not really sure how well localized it is, but we do always try and make sure we have a local site for a lot of countries where possible. So as you can see here, this is our attempt at Ukrainian. Maybe it's a little bit funny, but we always try and make sure we have the right options available, because we also understand that being able to read in your own language, the way to go around is important, and it's not always provided by the local company, like for example, Deutsche Bahn. It seems like everything correct in Ukrainian. That's good to hear. I'll pass it on. So yeah, this is just like an example of like how one of our pages look. So you can see as well, we've recently added actually the ability to search based on the weather too, because obviously it's quite important to avoid the rain. But we'll try and bring as many options together as possible. So we just wanted to kind of visualize that for you. And then, so the kind of core part of what this, what I wanted to present was sort of like my experiences I've had so far around outsourcing. So some of this stuff might sound like quite obvious, and I think it probably will do, to be honest, but there's so many times where I'll be contacted by people who are offering me their services, and it just raises more questions than answers, which, you know, is definitely quite problematic because it immediately kind of creates a barrier, especially if you get a lot of these emails. It can kind of lead like a sour taste. So you kind of want to raise above that and make sure things are clear. So the first one is like making sure it's actually personalized. Like a lot of them are very obviously just generic and templated. And when you see that, it also shows that they haven't looked into your company, nor do they actually understand why they're contacting you or what kind of problem you have. So again, it kind of just shows that there hasn't been any research, like maybe we're just on an email list or something. So it makes it hard to think, oh, okay, this partner actually is thinking about us. And then the same on the problem side. So a lot of the time I'll just receive an email that says like, we're cheaper, or you have a problem that we can help you with, but there's no real like explanation or example as to what problems are going to be solved or how they can help us. So that's definitely something which is missing in a lot of these. It's kind of just saying we're cheaper pretty much half of the time, but it's not answering any questions I could have from the off. So it immediately means that I have to do more of the legwork. And when you have a lot of these emails, you don't necessarily want to contact everyone. So it's like a good way to quite clearly stand out at the beginning. And then the last point is just being transparent. So again, a lot of information isn't just provided immediately or gives me a clear way to find it. Let's say like through visiting the site or finding examples of other projects that have been worked on that could be relevant and stuff like this. So it provides a bit of ambiguity, which can also cause problems. So another example is, for example, who would even be doing the work? So a lot of the contacts we have are around, let's say, developers. And sometimes there's numerous layers until you even know who you're going to work with. And of course, it's important to have like a connection to that person as they're going to be working on your project. Jake, I'm sorry, just a minute. I failed to say about questions. Шановні учасники, будь ласка, задавайте питання. Я хочу нагадати, що сьогоднішні спікери Вікторія і Джейк готові відповідати на будь-які ваші питання. Якщо ви хочете задати українською, можете якби підняти руку, озвучити українською, я перекладу англійською ваше питання. Окей, let's go further.
Okay. So yeah, obviously an immediate way to stand out is personalizing. Very rarely I'll have an email where the person actually has even visited our website. So if you don't know who we are, how do you know you can help us? Like, why are you contacting us? And that's how you can show why you're relevant. So perhaps, you know, you've worked on a project which is similar to ours. So you have people that have experience of what we're dealing with. It's an immediate way just to cut out and say like, oh, look, guys, we actually understand you, like we hear you. And then there's the empathy component. So like, you know, if I just receive, oh, sorry, I see a question. So Michael, to answer that, it definitely helps, honestly. So like, let's say in the decision-making process, it's usually a mix of myself as the CEO and the CTO. So how we usually do it is like we try and get in touch with the developer as quickly as possible, to be honest, because that's the person we'll be working with. So I've put an example later on, but there's sometimes where we have to go salesperson, project manager, then to the developer. So if you look at the whole process, it can take like, let's say 1 hour to 2 hours before we even are talking to the person who we need to understand can actually do the work. So I would say like, yeah, if there's someone in particular you think fits the bill straight away, it for sure would be the one I open above other emails, definitely. So yeah, so to carry that on, there is also like the empathy part, right? Like if I'm getting a lot of these emails and stuff, like, you know, maybe it's like a busy time and things, just because perhaps I don't respond to the first one doesn't mean it's also a no forever. There's just like, oh, okay, like maybe it's bad timing, like make it more informative, not like an immediate decision and stuff like this. So sometimes it's like I'm just basically getting an automated response sometimes in some of these emails, and it doesn't help me. Like I say, it just causes more sort of headaches than it solves. So yeah, so as I said, it's the solving a problem part definitely helps in these examples. So as you brought up, Michael, like being able to provide a CV straight away of people you think is interesting definitely helps it. So yeah, it's basically just highlight what problems you think you have, provide the examples of how you think you can get us over those problems and why, and any examples of this. So whether it's like similar websites you've worked on, similar tech stack that you think we're using, the developers, it for sure makes things easier, because otherwise we're kind of batting back and forth several times. And if you multiply that by how many people I potentially need to talk to, it can take hours. So if someone's already trying to save me time and make my life easier, like I'm obviously going to be grateful straight away. And yeah, this goes on to it again, so the transparency part. So just as like an example, and I'm going to touch on this again later, but there's been times where I contact someone, then the person I'm talking to pretends to be a developer, but they're actually a salesperson. Then they bring in their boss, and then they tell me that it's actually like outsourced and it's somewhere else, and they'll introduce me to the developer down the line. So already I'm faced with essentially lies as to who I'm working with, what's going to happen. So there's immediately a lack of trust there. So if I know exactly like the structure at the beginning, who I'm going to be talking to, who's responsible for the work, how they're going to work with us, it really makes things clearer. And then I can understand obviously if that suits us. And then similarly to a lot of emails, they'll say like, oh, we can save you money, but you don't actually know how much we're spending on certain things too, or like how we're doing things. So it's just like an assumption, right? So it's good to actually provide some form of evidence or try and explain how you think you'll save us money, more so than just saying we can save you money, because also everyone thinks they can. So it's just a way of kind of cutting out. No worries, it happens. And yeah, so I just wanted to give you like an example as kind of like one of these flows. So let's say I get an email and it says like, oh, you know, like we're cheaper than the others, we can help you solve the problems. A, I don't know how much cheaper you are. B, I don't know what problems you're referring to. Like obviously we have lots of problems we're trying to solve. There's probably a specific area you help. So a lot of the time I'll then try and ask for like evidence. 9 times out of 10, I'm asked to jump on a call because these things can't be explained or shared. So then there's like another fence that's put up.
And then like in the last point, like I'm trying to say, it's like I'm having to like push to try and find out information I need. Like it shouldn't be an uphill battle to get information to help inform the choice, right? Like if someone's like, oh, hey, like I know you get a lot of these, here's the key information, let me know if there's anything else you can do, like I'm free for a call, we can touch on any other questions you have. Immediately things are so much smoother and easier. So it's just like need to cutting through the noise, basically, particularly because like there can be others trying to do the same thing that, let's say, put like a bad brand to this idea of like cold calling and selling and stuff, which like I come from a sales experience background myself, so I know how it is. But like if everyone's just sending these like very similar emails that don't provide any information, if you're the one that tells me exactly what I need, that's the one I'm going to open and focus on. So yeah, in terms of reach out to you, like, so this might sound a bit silly, but in Berlin, a lot of the startups I know of, the majority of the staff don't even speak German. So I'll get a lot of emails in German, assuming because we're in Germany, we must be a German company, and it'll be addressed to me, even though I'd say my name's quite English, like being Wallace and stuff. And I don't speak German, unfortunately. So a lot of the times, if I receive an email in this form, I'll have to like translate it. And I also kind of assume the other person on the other side may not know English. So it already kind of puts a little barrier there. And another thing I'd say too is like, just because one person in the organization is a no, doesn't mean that it's actually how the whole organization feels. So also my own experience, like contacting people in cold calls and stuff in the past, it's about finding the right person. So just because the first person, what you're pitching isn't correct, doesn't mean their problems are the same as other people. So maybe it's about kind of changing the story a little bit when you're contacting someone else, but everyone within an organization, particularly larger organizations, will have different needs and problems. So it's not just like, oh, okay, I've contacted this company, now it's a no. It's like, okay, that person's a no, but maybe they don't have the same issues as this other department or what have you. And then lastly as well, timing. So like, you know, if it's late at night, of course, it's not really going to get as much of a response, or like beginning and end of months, particularly as a smaller organization, are really busy. So I don't really necessarily have the time to respond and look at stuff. So timing is always a key factor, of course. And then yeah, just some other points on this. So like repetition too. So sometimes people just send me the same identical email again with like no changes, which is always quite funny. So like at least like some change to the story, or like maybe even an opportunity to show empathy and stuff, will make me more likely to read it, instead of just basically like nudging me with no changes whatsoever in terms of information and stuff. Unless I would say, if you did send me information, I think it's fair to nudge, because you've already broken down some of those initial barriers. And then again, like adjusting to the customer. So this is the point I was making earlier about barriers. So like if I'm constantly having to ask questions, find out times when we can call, how I can get the developers' CVs, the costs and stuff, is putting more work on my side. And at a certain point, it just becomes too much. It's like, oh, okay, well, I'm not really getting anywhere. I may as well try something else. And then the relevance too. So obviously making sure you know like who we are, like maybe it's like the tech stack, that you have the appropriate developers for that and stuff like this. It makes things so much easier, because then you immediately have shown you've done kind of the base research. You know that you are a good fit for us already, instead of me thinking like, oh, I've just received a generic email, they don't know anything so far, I need to explain everything to even check. You've shown you've already taken away that first kind of barrier. And so, yeah, so the timing thing again, so like, as I said, like a no now doesn't mean it's a no later, but if someone is just like constantly nudging me, like you have to respond now, it kind of just creates that friction. And then I'm like, well, like this doesn't seem like that person understands that it's not right. So maybe it's about, like, as I say in the second point, like informing, like if you have someone new that you've brought in that has an interesting CV, you think, or you just complete a relevant project, it's cool to actually just sometimes hear a bit about that. Just like, oh, hey, by the way, like I know a few months ago wasn't right, but just to let you know, we finished this project and we have this developer who's great, who has this project that he worked on around travel. Maybe that's of interest. And it's very just like soft. It has that empathy tone. It doesn't feel like you're pushing me into a decision. So it feels like I can just take my time to also look into this myself and see if it's suitable.
because it isn't like, you know, let's say 3 months ago, maybe we didn't need a developer. Now might be the right time. And it might just be that that timing of your email the second time round has the right information, hits the right tone, and then is suitable. So I think that's always important. And then the asking questions too. So like I say, like, you know, you need to also work out why you're suitable for us, because at the end of the day, it would be a relationship. So it's about knowing that you do actually have the right profile for us, because also if things go well, obviously there'd be continuation. But a lot of the time it's more, I'm just being told about the company. Like I said, it's normally just, oh, we're cheaper, we're better, but I need to know why you're better for us and stuff like this. So this was the case I was explaining with the transparency. So this has happened a few times, and I think it's happened more with, let's say, like non-European outsourcing agencies that I've like ended up talking to, but they would have like a salesperson usually based in Europe. They answer all of your questions because it's just on chat. Then when you have the call, they introduce you to their boss or like the project manager, who still isn't who's going to be the one doing the work. Then they tell you how it's going to be outsourced elsewhere. So the numerous levels of kind of deceit makes you think like, I'm not even sure if like I want to continue. So it's an immediate red flag, to be honest. But for example, I've spoken to a couple of other like Ukrainian outsourcing companies throughout the summer, and they immediately had the developer in the first call. And the salesperson made it clear that their kind of role was more just to bring us together, and they just sat back and let us speak to the developer. And that was perfect, because then we could get all of the information we needed. We knew exactly who we'd be talking to, how we work with them. So there was like no kind of barrier there immediately. And then it's just about finding out if actually there's the right project fit. And yeah, I've also put some examples of some of the emails I've received in kind of the last few weeks, just to give you an idea of things where I feel like it doesn't really help me, and you can kind of see that quite clearly. So for example, in this first one, I wanted to highlight how there's no personalization whatsoever. It's completely generic in terms of it just says some services, and there's no examples of these services or projects. And it says that we'll be able to reduce costs. But again, I'm not entirely sure where there's the context of how it can reduce costs. Like maybe it's an example with other companies of how they've been able to do this or anything. But all I've got here is to basically told we have some services, we're cheaper, but I don't even know what those services are. I don't know what the projects are that they've done, because there's no specifics here whatsoever. So it again means that the onus is now on me to push through and find out actually if this is suitable. So it just creates questions. And here's another one too. So again, it's just like, hi Jake, my name is X. I'm reaching out to you from Y. We'd like to work together and support you. Let me know. I mean, it's like quite calm. Like I don't really know like why they'll be good for me. Well, again, they're really offering. There's no call to action. It's a little bit too like vague. Again, there's just no information whatsoever. It's just like a couple of sentences, and again, just completely leaves the onus on me to have to do stuff. So yeah, if I'm having to constantly push, it's problematic. And this last one I wanted to add. So one thing that was nice was like the friendly intro, and it's highlighting an error that they found on our site, which is good. They point to a chat directly, but they haven't said how the problem can be solved, but that's fair enough, right? You don't want to kind of like give away the golden goose. But one thing that highlights how they clearly haven't been on our site, and that basically it undoes the first point, is we don't do checkout on our site because we're a meta search. So it shows that it's just a generic email. They're just sending this around, and all they needed to do is like 5 minutes, not even that, to just go on our website, look at our user flow, and they would have seen that that's wrong. But instead they've sent this out, and then I just know already like, oh, you've not done your research, like we're not compatible, right? Like you haven't spent even 5 minutes to make sure we can work together. So maybe there's no point in having a phone call. And then the last point is just some of my personal thoughts basically about how I've like found that Ukraine has like stood out a little bit when it comes to this outsourcing, and why I think it's very positive, because I'd say the Ukrainian brand has grown a lot. Like obviously everything that's happened is incredibly awful,
but like Ukraine has been put in the limelight, and I'd say Ukraine as a nation obviously looks very, very positively now, like how they've dealt with all of this, how the people have come around to it, you know. And when it comes to the tech side too, like people are a lot more open. So like I see, like from a lot of people I've spoken to, they've been a lot more kind of empathic towards Ukrainians, and also in terms of opportunities that deliver. They're a lot more likely to at least like make sure they have that initial phone call with a Ukrainian company. And then also the ability side, right? Like one thing is having the conversation. The next is actually being good. And I would say like there's been a positive kind of showing of like really good ability, like also when it comes to languages and stuff, right? Like lots of different languages, not just English and stuff. There's the proximity to Europe, which makes time zones not an issue, all of these kind of things. So overall, I think like Ukraine has like kind of put itself in a really nice position to capture a lot of like technical demand in the rest of Europe, for sure. And yeah, so just some extra points I wanted to touch on about that. So obviously time zone is really useful. So when outsourcing, as we're based here, if we've like spoken to, let's say, developers in Latin, like South America or in Asia, that means that also the core team, someone needs to be kind of semi-available either early in the morning or late at night, which can be problematic. And if you're a small team, it means that you're putting a lot of trust in people in a different time zone with like your tech, and it can be a little bit obviously scary. So that's obviously a nice positive for Ukraine as well, like nice and close. You can also quite easily arrange like meetings in person and stuff if needed with the more nearshoring approach. So for sure, that's been something we've been leaning more towards. And then the cultural fit too. So this might sound funny, but let's say elsewhere when we've tried with outsourcing, it's more about you constantly having to like make sure everything's structured, defined. You have to tell them what to do, when, how. My experience so far with like Ukrainian developers, and it's a huge selling point, is taking ownership and problem solving. So it's not just waiting for us to say there's a problem here. It's about also saying like, oh, hey, I've noticed there's this problem. I've started working on it. It's not, oh, I need a Jira ticket. Until that's done, I'm not doing anything. No, it's actually about like moving forward first and kind of like taking the issues as they come, which again is a lifesaver, right? Like if you're solving problems, it's a huge benefit, particularly for small teams. And then lastly, I'd say as well, like, I mean, as we've seen with today as well, like with Elisa, like there's prominent voices as well that have like stepped up to try and bring Ukraine more and more into the limelight, which only helps, because that means we're just going to get more and more visibility of Ukrainian companies. And then of course, when you have that opportunity, like I say, like with like my experiences with Ukrainian outsourcing and such, it's been really good. So if you just keep having these experiences, it creates like a positive feedback loop, where you'll just hear more and more about Ukrainian developers and such. It means you're more likely to go there, you hear about them more, and it continues. So I think we've already started seeing that effect, and I think it's just going to continue. And then lastly, in terms of some other stuff, so there is obviously that reducing cost factor that's happening. So as companies are reducing their spend, like particularly as we see like these huge US tech companies, there is still the same technical need. Like let's say if we look at Twitter and what's happening with their developers, there's still going to be a need there. So for sure, there's always going to be a huge technical need. And if like the markets are being suppressed, maybe it's like a need for short-term tech capacity and stuff. So I think there's a big opportunity there. And the strong dollar provides both opportunities, I'd say, in Europe and in the US. So on the European side, being able to have developers and pay in euros is great, because obviously if we have to pay in dollars right now, we're paying essentially an extra 20-25% fee on top of what we were paying at the start of the year because of the change. So being able to pay in euros is great, because also most of our revenue comes in euros. So we're not having to pay any conversion or transaction fees and such. And then on the flip coin of it is a stronger dollar also means for American companies is a great opportunity for them to take advantage of basically having developers in like Europe and in Ukraine and such. So it essentially like pushes that part there as well. So I think there's definitely huge opportunities on this side, even if we're seeing like potentially risks of recession and stuff. Like at the end of the day, the demand for tech will never change.
And it's more about just finding that right opportunity. And I think a lot of Ukrainian outsourced companies fit that role. And yeah, just lastly, obviously, if anyone has any questions, and in the next slide as well, I've put my email. So as I say, if anyone has any questions later, like I'm always happy to try and help as well. Thank you very much, Jake, especially for these precise examples from your own experience. And thank you for highlighting this cultural fit and that it is really, according to my experience, also great benefit from Ukrainian companies that developers and the other staff, they are not afraid to take commitments 100%. And fulfill them. Yeah, I would add here also timing, because I've been living for half of a year in Germany, and it seems like Ukrainian companies are able to provide services several times quicker than European ones. Yeah, for sure. And we even have advantage in hiring people. Our companies are able to hire people in less than 5 days, and in majority of European countries, that's months to hire some person to a company. Я запрошую задавати питання. We have feedback here from Mikola. I would start from the question from a person who wrote me. It is an owner of IT company, and he has been trying to launch IT company a German market for several months. And he has a tricky question. So the main question for me, if there is a sense to open outsourcing company in Germany, because I've been trying to do this for several months, and it seems like small business in Germany are not so successful as in Ukraine. You can be you can have only a contract with some huge company and work with it for several months, or it is a web development, and it is very hard to get some big contracts and many different contracts. It is usually some small contracts with big companies, and in Ukraine you can grow from 3 to 12 people during a year, and it is impossible in Europe. So what is your opinion? Is it the question is definitely a tough question. Yeah, straight out the bat, a very hard one. It's hard to say, because I'd say everyone has like a different experience and such. So I think you're right in saying, like, let's say the more established companies, perhaps they're more likely to lean to other established companies within Germany. But I haven't had to deal with anything like this, so I can't really say from my personal experience. I think a lot of like the startups and the tech scene, particularly in Berlin, they're very open to this. But also at the same time, I don't think there's necessarily like a necessity to be based in Germany, perhaps. Like it might help in terms of being able to meet the team and whatnot, but with COVID, we've obviously got a lot more used to like remote working and things like this. So maybe there is some challenges, but yeah, I think there's still always going to be the same need for developers, like maybe having someone that's like an umbrella sort of like satellite office, sorry, that can meet people and stuff could be helpful. But by and large, like I still think Germany, in particular Berlin, is a good place to start a business. Obviously there's bureaucracies and stuff to jump through and what have you, but there's still like a very strong tech scene and obviously a large demand for developers as a consequence. And other part of this question, what is the portrait of German client? What do they need? Where to find them, these German clients? I would say like also generally with like, let's say Western Europe and Central Europe and such, most people you need to contact, you can find on LinkedIn. So that's always been kind of my main source, but also just making sure, like I say, it's not just trying to contact one person at an organization.
because there's so many different people within particularly a larger organization who have different problems. So it's not about just contacting one guy, because someone else might have a very different picture as to the need. Maybe you need to change like the story that you're trying to pitch. But I think, yeah, LinkedIn, I would say, is definitely the number one source. The next question in chat is about reliability. You know, because of the war, some European companies don't want to cooperate with the Ukrainian one. How would you advise to low risks or to convince European companies, customers to cooperate with Ukrainian companies? Yeah, also a good question. So like I remember actually like back in the summer hearing like air raids whilst having an interview with a Ukrainian developer, and to be honest, it didn't put us off. Like we understood that this could be a potential risk, but equally at the same time, if someone's good, like if there are some issues, maybe there's like a blackout for a day or so, it's not necessarily going to have to be a problem. Like I guess it involves both sides showing a bit of empathy and understanding to the situation. So maybe it will be like it's not like a standard 9 to 5. Perhaps things are going to be a little bit more erratic, but it's about having compassion on both ends. And like I can only speak for ourselves and some other companies I've spoken to, but there is that compassion and understanding there. But I suppose it's just like trying to make sure there is that communication and understanding that this is something that could potentially happen. But fingers crossed, it's also something that shouldn't last for too much longer. One more question about areas of economy. You know, there are different directions of work, and I presume we have certain in Europe, certain companies, not IT, but from other sectors, which could have potential for our Ukrainian IT companies to get into these non-tech businesses and to provide some services for them. How would you estimate which spheres could it be? It's also very hard. Yeah, I honestly couldn't say off the top of my head. Like I don't, particularly of the German economy, I don't think I know enough to say like where I think there could be these potential issues. And also like being able to explain to these non-technical industries about how they could use this capacity, because maybe they're also not as used to it. So I think with those kind of companies, of course, there needs to be more of an explanation as to maybe even how the outsourcing kind of model works, because maybe for them, the whole idea of like IT generally is a little bit more risky, or maybe they have a small in-house team of kind of one guy who's stuck with having to deal with everything. But again, that's what I said before, it's about finding the right person. Like perhaps in these, let's say, non-technical companies, if you're able to get in touch with the IT person or their tech team, even if it's only 1 or 2 people, maybe being able to discuss to them how you can perhaps support them. That person then becomes an ally in that pitch to his boss, who may or may not be technical and understand the situation. So this is why I always think it's really important about making sure it's not just contacting one person, but several. And the question from Michael. Yeah. Thanks for interesting opinion. How large is your development team, and what is the size of your company? And do you tend to hire independent developers, or do you hire developments who are employed by an IT company? So to answer both of them, our company size now is around 15. So we've been growing our like tech team steadily, or like engineering team steadily this year, and we're up to, I think, 6 developers now. So yeah, we've been trying to grow that side a lot because there's been quite a lot of demand to grow like travel post kind of COVID. Like obviously things have unlocked a little bit. But yeah, this is also where, like, as you say yourself, like you can kind of tell our context is a little bit different. So this is also what I was saying about like making sure the message is also kind of suitable to the audience, because the kind of thing I need to hear is going to be different than a company of 1,000 people. And to answer your other one about independent or at an IT company, so this also, I'd say like we're open,
But like sometimes because of these middleman situations where there's a lot of ambiguity and you don't understand how things are, there's sometimes extra blockers. So the positive experiences we've had where there's been an IT company, it's been where, like you say, we have quite fast access to the potential developer. And then it's kind of the case of, let's say, the sales representative or someone to kind of just do the connection and then just make sure things go smoothly. So maybe it's like following up information, stuff like that, kind of like keeping the cogs moving. But then obviously what's most important for us is who we're going to be talking to from like 9 to 6 every day and being able to have that opportunity. But if they're having like, let's say, support from an IT company to get them that role, it's not necessarily a blocker for us. It's just about like that communication flow. I propose to ask the last question because our next speaker has been waiting for long. So are there any resources where you can quickly find a customer in Europe? So we mean not LinkedIn, but maybe some web resources or companies that help to find customers. So we have been using Upwork a little bit more this year than we did in the past, because like you quite quickly see the person's experience, costs and stuff in quite an easy way. But then, like I was saying, sometimes it is that you're talking directly to the person, or in other cases, you can see the organization they're connected to and stuff like this. So I think that's also a really good resource, to be honest, just because information is laid out quite quickly. And then it's a case of, let's say I need a potential developer, it's now me going to you instead of vice versa. So I don't think it's like any harm putting yourself on these kind of freelance sites, like for example, Fiverr or what have you, because then you can just have people coming to you directly and saying, oh, hey, like this is coming up. Instead of you trying to like push the door down, it's kind of us coming up to you. So I think there are several other sites like that. I can't remember some of them off the top of my head, but there definitely are quite a few around. Thank you very much, Jake. Then, unfortunately, we have to finish our part with you. If we have questions, I heard from you that we can ask you by email. Yeah, definitely. So thank you very much for your time. Yeah, thank you too. I hope we will stay connected. Yeah, definitely. Have a good day. Talk soon. Just bye-bye. Okay, have a good evening. Вікторія. Так, доброго дня. Доброго дня, доброго вечора. Так, завантажую вашу презентацію. Так, хочу презентувати нашого наступного спікера Вікторія, яка багато років вже займається продажами у Німеччині. І не лише у IT-сфері, але й у інших. Тому буде особливо цікаво також, і якщо ви чули наше питання стосовно того, у які взагалі галузі може зайти зараз IT-сектор України, можливо, такі як машинобудування або є будь-які інші, вашу думку стосовно цього. Але давайте розпочнемо з вашої презентації і потім перейдемо до питань. Поки я її завантажую, могли б ви пару слів про себе розповісти? Так, звісно, доброго дня. Ну, як уже Аліна представила мене, я вже займаюся IT-продажами досить довгий, взагалі продажами досить довгий період, оскільки моя основна професія – це перекладач німецька, англійська мови, і складалося так по життю вже більше 20 років, що я перекладала в основному європейських селс-менеджерів, які приїздили в Україну і привозили до нас європейські технології після 90-2000 роки. Відповідно, вчилася від них різним технікам продажів, тому що я їх перекладала, і інколи, так як вони продавали, не завжди працювало у нас на українському ринку. В IT безпосередньо прийшла 4 роки тому. Пов'язано було це з рекрутингом. Українська досить серйозна рекрутингова компанія виходила на німецький ринок. Досвід був досить позитивний, але була співпраця також з українськими аутсорсинговими компаніями, які цікавилися німецьким ринком. Наразі
в зв'язку з війною. Тобто весь цей час я до війни знаходилась постійно в Києві, в Україні, і продавала успішно, досить успішно на німецькому ринку. Тому кордони тут були не завадою. Наразі я знаходжуся фізично в Німеччині через війну і залишилася з IT-компаніями з Німеччини, але і допомагаю фактично українській компанії, яка займається виставковими стендами, відкривати для себе європейський ринок. Теж, мені здається, за досить короткий час успішно, тому буду рада поділитися досвідом. Давайте розпочнемо. Я як тільки завантажиться презентація, бо в мене тут трішки, ще треба 20%, я одразу її відкрию, а поки давайте розпочнемо. Хочу нагадати тільки, що ми робимо акцент на питання і закликаю учасників задавати питання. І хочу вам сказати, що у нас у зв'язку з проблемами зі світлом люди відключаються, підключаються, але ми робимо запис. І у нас є попереднє питання від наших резидентів, слухачів. Так, презентація вже є. Секундочку. 9 разів завантажилось. Чудово. Видно, так? Так. Супер. Я, якщо дозволите, сконцентруюся на німецькомовних країнах. Чому? Тому що тільки в німецькомовних країнах маю практичний досвід, можу поділитися кейсами. Тобто ДАХ відомо стоїть за Німеччину, Австрію, Швейцарія. В мене наразі вже є здобування досвіду роботи з бельгійськими компаніями, безпосередньо прямо перед і португальськими компаніями, тобто іншими, тобто європейським ринком, але іншими компаніями. Але він недостатньо, скажімо так, репрезентативний, якщо можна так сказати, щоб ділитися досвідом. Тобто я не настільки практично досвідчена, тобто я можу ставити різницю, але сконцентруємося на німецькомовних країнах. Розказати я вам хочу спочатку про лідогенерацію, ну, в принципі, досить конкретно про продажі. Будемо говорити про лідогенерацію, в її складники, чому вона потрібна, тому що це зумовлено особливостями, знову ж таки, німецької ментальності. Будемо говорити окремо про продажі, тому що бажано, ну мені так здається, з практичного досвіду розділяти лідогенерацію продажі на німецькомовному ринку. Те, чого не можна робити, поговоримо, і поділюсь своїми суб'єктивними, тобто вони взагалі не претендують на, скажімо, якусь оцінку, але, можливо, вони будуть вам корисні, мої суб'єктивні спостереження, мій суб'єктивний досвід, от те, що мені кидається в очі за останній період. Так, можна рухатися далі. Щодо лідогенерації, я думаю, ви всі розуміють, що таке лідогенерація. Чому вона важлива на німецькому ринку? Німці практично не гуглять. Вибачте за таку банальність. Ми йдемо, здебільшого працює outbound продажі, тобто якщо ми будемо говорити продажною мовою, inbound працює, але він не є репрезентативний, настільки він не приведе вам достатню кількість клієнтів порівняно з outbound. І тут потрібно говорити про чітку системність. Тобто перед тим, як взагалі ви будете запускати лідогенерацію, у вас має бути розроблена чітка схема щодо того, з чим ви входите. Тобто, що є конкретно особливим, що ви пропонуєте даному клієнту, чи там даній, якщо ми ширше подивимося, даній галузі. Так? Що є вхідний продукт, чи що є вхідна одиниця, чи можливо, це може бути, починаючи від безкоштовного користування даним порталом, наприклад, для продуктових компаній, там, чи якимось версією аплікації, для аутсорсингових компаній, можливо, це там вхід, якісь демо-версія за там безкоштовна, чи розробка демо-версії для якогось чогось, для певної сфери за досить мінімальну плату, там, дещо, або там знижені тарифи на, не знаю, розробників, умовно. Тобто тут треба чітко проаналізувати, знову ж таки, ту сферу, ту технологію, куди ви йдете. Тобто треба продумати про вхід,
І вхід однозначно має бути, якщо ми говоримо про outbound, на німецькому ринку я рекомендую робити по e-mail. Чому? Тому що LinkedIn іде другорядний, і через LinkedIn це якби вхід, але якби до другого коннекту або другий вхід, як то ми називаємо. І має бути розроблена система фоллоуапів, тому що після входу зазвичай рекомендується робити холодний прозвон, ну так як ми називаємо, бо телемаркетолог робить холодний прозвон, але він вже не настільки холодний, тому що ви все одно відправили імейл. І ви в своєму дзвінку можете зіслатися на цей імейл. Коли ви написали людині в особисті на LinkedIn, це не є підставою їй подзвонити. Тому саме тому я рекомендую, і в принципі ця система вже доказала свою ефективність на моїй практичній роботі. Тобто ми завжди тут можна писати індивідуальні імейли, можна запускати автоматичну розсилку, але в жодному випадку вона не має виглядати як автоматична розсилка, інакше це буде заборонено по законодавству Німеччини. Тобто тут треба працювати з ресурсами для автоматичної розсилки так, щоб воно, коли ви відправляєте 2000 імейлів, не впадало в вічі, що це автоматична розсилка. Це принципово, це дуже важливо. Потім система фоллоуапів, тобто дзвінок, і що після дзвінка, якщо вони дозвонилися або відправили перший імейл, вона має бути розроблена. Крепко спамити не можна, тому ці фоллоуапи можуть бути розбавлені, як я сказала, через LinkedIn, через Xing, це якби німецька версія LinkedIn, і знову ж таки дзвінки. Те, що я сказала, з розсилкою треба бути дуже обережною, ви можете потім ставити цей контакт на розсилку і догрівати, або, як кажуть, там вирощувати її, цей контакт, але треба дуже бути обережним і якщо відправляти, тобто це не повинен бути спам в жодному випадку, тому що, знову ж таки, ми тут знаходимося на межі законодавства, то, що дозволено законодавством, те, чого не дозволено законодавством. Тобто просто слати якісь там дайджести новин не підходить, якщо людина не підписувалася, або просто писати там, дайте мені відповідь, дайте, вам цікаво, теж не підходить, тому що на вас можуть, знову ж таки, звернутися, на вас можуть подати в суд. Тобто тут дуже воно має бути така тонка межа між тим, що ви даєте, що ви розсилаєте, і завжди давати людині опцію відписатися. В будь-якому випадку ці приписочки мають бути. У вашому підході на лідогенерації, як я вже сказала, ви маєте давати рішення проблеми. І це має читатися в першому реченні. Тобто не треба писати, що я там такий-то від такої компанії, це не цікаво, все вони далі не читають. Вони відкривають імейл, читають перше речення, і рішення їхньої проблеми має лежати в першому реченні. Тому для того, щоб дати це рішення, вам чітко треба розуміти проблему, наприклад, вашої галузі чи вашої цільової аудиторії, вам чітко треба розуміти, до кого ви йдете, кому ви пишете. Це, наприклад, там, не знаю, рекрутери, чи це CTO, чи це менеджери з маркетингу, в залежності від того, яка ваша цільова аудиторія. І це можуть бути навіть на німецькому ринку зовсім не ті люди, які приймають рішення, але саме ці люди посприяють прийняттю рішення, скажімо так, тому що саме ці люди зацікавлені будуть від того, що ви вирішите їх основну проблему. І це рішення має бути справді унікальним, тому що якщо ви пропонуєте, знову ж таки, все те саме, що пропонують інші, ви не зможете, тобто ви фактично в червоному океані, ви стоїте в ряд з усіма іншими, і у вас немає цієї конкурентної спроможності, і вони можуть фактично закупити, знову ж таки, у тих самих більш перевірених німецьких підрядників, наприклад, чи німецьких постачальників, чи замовити цю розробку, знову ж таки, у своїх, там, не знаю, польських контрактерів, з якими вони давно працюють. І коли ми йдемо в лідогенерацію, дуже важлива структура, ця формальність, тому що це основне, що відрізняє німецький ринок і, власне, німецьку мову від українського і американського, англійського ринку. Принципово, буває, звучить дуже банально, але тон, тобто звертання на ви, які вислови, звертання формалізоване, тобто тільки так, тобто є в німецькій мові одне звертання, яким ми відкриваємо імейл, і тільки воно може бути, тобто туди не можна вставляти різні варіації, тільки це звертання, крапка, і тільки з таким закінченням цей імейл має закінчуватися. Якщо ви там собі дозволите вставити лишнє слово, воно може буде сприйматися зовсім не в тому тоні, і тут, знову ж таки, обов'язково залучати саме на цю структурність носія мови. Якщо є можливість,
дати носію мови почитати, бажано, щоб він був взагалі десь з системи, десь з продажів, чи взагалі з галузі продажів, або принаймні якимось коректором, лектором текстів в IT і суміжно з продажами. Тому що просто так написати, наприклад, людині, яка знає там англійську, ви там через Google перекладач або через Діву переклали, воно не спрацює 100%. Тобто ці імейли не будуть читати, вони не будуть доносити той меседж, який потрібний. Так, це що стосується лідогенерації. Зазвичай лідогенерацію можна, тобто в німецькому ринку, в принципі, в своїй практиці, я розділяю, тому що фахівців на продажі на наступний етап знайти досить важко з німецькою, англійською мовою, ще які там вміють відчувати тон, настрій і так далі. Ми розділяємо зазвичай на в англійській сетер і клозер. Так само ми тут можемо сказати, лідогенерацію можна віддати людині, який ви підготуєте, який клозер це все підготує, або людина, яка компетентна в продажах і в німецькій мові, і в цих всіх бекграундах, це все зможе підготувати і посадити на те джуна чи мідла в продажах, який може не дуже компетентний там в якихось деталях німецької мови, має її на якомусь достатньому рівні, щоб орієнтуватися в тому, але не настільки, тобто це можна віддати. І як тільки прилітає там якась зацікавленість, воно гарненько передається безпосередньо на людину, яка закриває. І тут важливо, що продаж на німецькому ринку, вона пов'язана з особистістю, тобто продає людина. І дуже німці дуже прив'язуються до селс-менеджера, який продає, звісно, це має, тобто їм важлива комунікація, наскільки людина там чує їх, швидко реагує. Тобто я швидкість написала на першому місці, про це говорили, уже Аліса, ви говорили, тому що у нас досить успішно вдаються продажі, тому що ми швидко реагуємо, так. Але не треба очікувати подібного від вашого замовника. 100%. Тобто німецька компанія очікує від вас швидкої реакції, але себе не зобов'язує давати вам досить швидку реакцію. З цим треба жити. Тобто з цим треба вам, тому я на попередньому слайді говорила про системність, тобто у вас має бути заготовлена якась там ряд фоллоуапів, які ви, наприклад, якими ви доводите вже на цю відповідь, але це знову ж таки має бути неназойливо. Чи ви там можете перезвонити, нагадати про себе. Але як тільки прийшов запит, як тільки вже з лідогенерації прийшов теплий клієнт, там треба буквально в наступний же день писати, дзвонити, реагувати. Про наполегливість я сказала в міру, хотіла додати, тому що не можна пушити, але завжди на дзвінку, коли ви, наприклад, є зацікавленість, зазвичай ми робимо так, я пишу імейл, якщо людині зручно, зразу виводимо на дзвінок. Це саме основне. Тобто німці говорять по телефону, в буквальному сенсі багато, або по Teams, Google Meet їм невідомий, що це таке, Zoom тим більше. Ми виводимо, якщо в них немає бажання, то тільки по телефону. І виводимо на дзвінок, і важливо сказати про те, що вам потрібно скомунікувати, не забути це, коли вам можна знову позвонити, чи яким чином ви дасте нам фідбек, коли мені чекати від вас фідбека, тому що це важливо прокомунікувати, інакше, якщо це десь загубилося в розмові, і ви там очікуєте фідбек через 2 дні, через 2 дні на почту імейл, ваш клієнт може сказати вам, упс, не спамте мене, ми ще там не говорили про це, в мене багато іншої роботи, або вона пішла в відпустку, все, її немає там на 2 дня, і потім, коли вона повернеться в відпустки, бачить, у вас там вже від вас прилетіло 2 фоллоуапа, що негативно, повністю негативно впливає, виглядаєте ви в очах, знову ж таки, німецькомовного клієнта. Тобто тут потрібно мати цю наполегливість, тобто все-таки запитувати, але в міру. І телефонна розмова, це я завжди називаю, це ваш зірковий час. Тобто це зірковий час, тому що в мене були випадки, коли прилітає запит, клієнт говорить, зараз можу говорити, чи там можу говорити через годину, я його набираю по телефону, і ми отримуємо всю достатню інформацію. Клієнт говорить, добре, висилайте контракт.
Тобто німців можна закрити фактично за день, не грівши їх там півроку, а можна і не закрити, тому що розмова не вдалася. І тому, знову ж таки, повертаючись до того, що я почала, що продажі має любити, по-перше, людина, яка вільно володіє німецькою мовою. З англійською ви не продасте багато, все одно. Це може моє суб'єктивне, я про це скажу там далі, але це знову ж таки мій суб'єктивний досвід. Німецька мова має бути майже на рівні вільного, щоб відчувати інтонацію і якісь, знаєте, тому що німці не говорять конкретно, мені не підходить. Німці говорять, можливо, ми розглянули інші варіанти, тобто вони настільки дипломатичні, настільки це все завуальовують, що інколи ми, як українці, можемо думати, так це так чи ні? Тому тут дуже важливо, щоб був досвід роботи чи проживання в німецькомовному середовищі, і це глибоке володіння мовою, плюс, коли продажник дзвонить, тобто, знову ж таки, він має бути готовий, все, це його зірковий час, тобто в нього має бути все під рукою, він має бути готовий до всіх можливих питань, які задасть клієнт, а не так, що, ви знаєте, мені це треба спитати там у дизайнерів, чи мені це треба спитати там у юристів. Звісно, бувають випадки, наприклад, коли вже це виходить за межі вашої компетентності, тому що це не стосується безпосередньо галузі IT, а, наприклад, якихось там обмежень юридичних це законодавства. Тоді так, звісно, це оправдано, але ви обіцяєте дізнатися, і це вже все, це ваше зобов'язання, вам потрібно дати відповідь. Або ми не дамо вам цю послугу, або ми не надамо, тому що. І це може розглядатися, знову ж таки, для багатьох власників компанії як мінус, але будьте певні, це знову ж таки мій особистий досвід, що ваші клієнти підуть за вашим продажником, за вашим менеджером з продажів на німецькому ринку. Тому що німецькі клієнти прилипають не в першу чергу до компанії, а прилипають в першу чергу до людини, яка з ними співпрацює, яка їм продає. І зазвичай в німецькому ринку менеджер з продажів дуже часто в галузі IT може виконувати або підтримувати аккаунт-менеджер в складних комунікаціях. Якщо можна, Аліса, трошечки назад, бо це ми вже трошки ще не туди. Так, тут. Щодо того, що не можна. Як я вже сказала, не можна спамити. Чому? Тому що доступ до комунікації з німецькими клієнтами, всі ми наразі отримуємо дуже багато імейлів, особливо професійних. І вони губляться. Якщо цей імейл не загубив, тобто не зачепив, він загубився там під тоною. У мене було навіть таке, що коли я перезвонюю, кажу, ви знаєте, ми вам там писали імейл, я б хотіла поговорити щодо того, ми пропонуємо вам такі рішення. Вона говорить, так, справді, давайте, я пошукаю ваш імейл. Скролить, ось, ага, так, читаємо ваш імейл, ага, давайте поговоримо. Це, знову ж таки, ми повертаємося до системності лідогенерації. Спочатку імейл, на який можна зіслатися, але має бути рішення, тому що вона хоче з вами поговорити. Якщо вона дивиться, що це було 5 імейлів за останні 5 днів і ви спамили кожен день, вона вам зразу скаже, це ви взагалі, ви мене заспамили, я не буду з вами говорити. Це, це не можна. Повільність. Я вам говорила за швидкість, і обов'язково потрібно, тобто не можна повільно реагувати, тому що зазвичай німецькі компанії, коли вони хватаються за рішення, дуже часто так буває, що це ось треба все, тому що у мене там дедлайн, або це в мене рішення ось лежить на столі, мені треба вирішити це питання. І вони очікують від вас швидкої реакції, і якщо ви пообіцяли вийти на зв'язок за тиждень, і якщо у вас навіть немає рішення ще за тиждень, вам обов'язково потрібно про це написати. Тому що теж з практичного досвіду, це все шишки набиті мною, коли ми запізнювалися навіть там з пропозицією на 2 дні, чи там з рішенням на 2 дні, мені клієнт міг сказати, ви ж
ми то розглядаємо вас, але ви розумієте, ви ж запізнились на 2 дні, ви ж мені тиждень нічого не писали, 5 днів нічого не писали, могли б хоча б позвонити. Тому тут оце теж така, знаєте, дуже такий крихкий лід, де от не наспамити, але все-таки де не бути занадто повільним. І все одно, знову ж таки, повертаючи до настирності, не треба здаватись, да? Тобто потрібно набивати цю воронку продажів в будь-якому випадку за рахунок збільшення кількості, потім їх там догрівання, як я вже знову повторюся, в міру, але відомий вислів «лупайте цю скалу». Ви запам'ятовуєтесь, якщо цей контент, який ви даєте тими імейлами, якщо ви перезванюєте в зручний час, нагадуйте про себе, ви зафрендились десь там на LinkedIn, на Xing, ви там постите чи там пересилаєте цікавий чи релевантний хоча б контент. Знову ж таки, були випадки з власного досвіду, коли людина каже: ой, я дивлюся, ви тим-то і тим-то займаєтеся, мені якраз це зараз треба. Тобто варіант того, що вона про вас згадає в важкий для неї час, я думаю, це універсально, 100%. Це 100%. Вона не перезвонить, але принаймні імейл напише. Чи в LinkedIn рідше, зазвичай напише імейл в німецькомовному ринку. Аліс, тепер можна трошки далі. І те, що я сказала, мова має значення. Для німців вона справді має значення. Я навіть в ІТ, повірте, я знаю, тобто зі мною можуть багато хто сперечатися, тому я віднесла це до суб'єктивного. Попри це, мені здається, що набагато легше продавати і більше можна зробити закритих саме проєктів, коли ти говориш з менеджером чи з вашим замовником на одній тій самій мові. І бажано ще, тобто, якщо ви продаєте на півдні Німеччини, тобто розуміння цих всіх відмінностей, діалектизмів, тому що, наприклад, якщо ви продаєте в Баварії, то там точно треба вставляти пару словечок таких, жаргонізмів, чи там оперувати до спільних якихось тем, тому що для баварців там це просто дуже важливо. Вони якби не довіряють свої кошти чи там глобальні великі проекти людям, які їх не повністю розуміють. Локація менеджера не має значення, як на мою суб'єктивну думку, тому що я 3 роки продавала, сидячи в Києві, навіть під Києвом. Для цього є багато сучасних технологій, там IP-телефонія, берлінський номер, тобто багато всього, якими ви можете оснащити свого менеджера. Наприклад, тому що я розумію, оплачувати менеджера, який найнятий в Німеччині і сидить в Німеччині, досить дорого. Тому тут можливо шукати альтернативні варіанти. І підготовка – це ключ до успіху. І, напевно, в залежності від сфери вона може відрізнятися, але мінімум 50/50. Проте є сфери, де 80% успіху робить саме підготовка. Тобто це лідогенерація, правильні імейли, скрипт, проробка, підготовка до дзвінку, чітко вивчення компаній чи там сфери, до якої ви стукаєтеся, чим вони живуть, якою мовою вони говорять. Ця людина, яка її проблема. Тобто вам треба дуже важливо розуміти мотивацію цільової аудиторії. Чому оцей менеджер, яка в нього проблема? Чи він там самостверджується за рахунок того, що ви дасте йому, наприклад, якщо це рекрутинг, там того кандидата, чи компанія, тобто цей менеджер збільшить свій процент до річної зарплати за рахунок того, що він зробив проєкт, який приніс величезні кошти, а цей проєкт він зробив за рахунок того, що ви запропонували йому там цю аплікацію, чи там це рішення, чи так далі. Тобто там чітко треба розуміти саме цю психологічну складову людини, якій ви пишете, і давати зразу рішення її в першому реченні. Потрібно ще, наступний мій пункт – це рожеві окуляри. Я зіштовхувалася з компаніями, які виходили на німецький ринок і думали, що німецький ринок – це багатий ринок багатих клієнтів. Тому я це називаю рожеві окуляри. Ні, це не ринок багатих клієнтів. Німці так само шукають, де купити дешевше, де купити, інколи навіть зневажаючи якістю, були такі випадки.
або навіть там оптимальна якість, оптимальна, тобто не найкраща якість, а оптимальна якість за оптимальну ціну. Є, звісно, компанії, які готові багато платити, але їх більш одиничні. Все одно навіть німецька ментальність, вона десь якось якби корелює з, ну я не скажу жадністю, з економністю, да? Тобто з ціновою ефективністю, називаємо це так. І знову ж таки, до останнього, стосовно особистості, це те, що я вже сказала, це є успіх, тобто ваш сейлс-менеджер – це успіх компанії. Тому в мене є такі випадки, навіть власне для цієї української компанії, де власне власники компанії намагаються самі продавати, да? Тобто чи вводять менеджера з продажів в склад компанії для того, щоб не втратити менеджера разом з клієнтами або півкомпанії. Ну, дуже багато таких прецедентів на німецькому ринку, коли менеджери з продажів уходять і забирають з собою всіх своїх клієнтів. Це, ну, на жаль, але про це потрібно говорити, і до цього треба бути готовим. Тобто я тут в жодному випадку не хочу набити ціну менеджерам з продажів, але хочу навпаки застерегти вас, коли ви виходите і наймаєте, що ви маєте про це думати постійно. Якщо ви бачите, що менеджер робить KPI, показує, приносить клієнтів, у вас завжди має бути отут в голові оця думка, яким чином мені зробити так, щоб не втратити клієнта тоді, коли там менеджер, у нього буде поганий настрій, і він звільниться. В принципі, в мене все. Дякую за увагу. Думаю, що буде більш продуктивніше, якщо ми підемо до питань. З задоволенням поділюся також, якщо буде цікаво, кейсами практичними, ну, наскільки вони є релевантні, не знаю, для аудиторії. Дуже дякую, Вікторія. Так, є питання вже. Ну, тут було питання стосовно, чи може бути клоузер англомовним, але ми почули, що ви рекомендуєте лише німецьку мову. Так. Так, і таке питання, чи багато індусів на ринку Німеччини? Давайте так, тобто багато, але вони різні. Ну, давайте знову ж таки розділимо. Є індуси, які працюють тобто багато німецьких компаній, такі, наприклад, як Альянс навіть, мають свої бек-офіси в Індії, Таїланді, в Пакистані. Тобто багато німецьких крупних компаній, які переносять розробку саме в ці країни. Але, знову ж таки, у таких компаній є величезні проблеми з бек-офісами, тому що їм обов'язково є така проміжне кільце, це менеджери з проєктів, які є німецькомовні, обов'язково, або це німці, або це, наприклад, там болгари, поляки, які тривалий час, 3-4 роки, працювали з цими командами в Індії, вони їх відправляють туди, і які потім виконують комунікацію між замовником і бек-офісом, да, між замовником там тієї розробки і безпосередньо самими розробниками, індусами. За рахунок цього, за рахунок цієї моделі, багато великих аутсорсингових компаній німецьких або взагалі глобальних гігантів оптимізують витрати на розробку. Да? Тобто їм простіше наняти там 5 менеджерів проєктних, таких кваліфікованих, і платити їм такі досить жирні зарплати, ніж, наприклад, тримати команду з розробки в Європі, плативши там податки і так далі, і так далі. За рахунок цього є частина індусів, які поступово переїжджають в Німеччину по блокад і звільняються з таких компаній, виходять на німецький ринок. Наразі, от якщо аналізувати взагалом німецький IT-ландшафт, мені відомі тільки 2 акселератори крупні для стартапів, один під Франкфуртом, ну, можна сказати, Франкфурті, один під Нюрнбергом, які на 40% складаються з капіталу з Індії за рахунок того, що вони переносять розробку технологій стартапівських в Індію. Але їх тільки 2. Тому, тобто,
тут можна сказати так, чи багато? Так, вони є, вони просто різні, але німці розуміють складність роботи з індусами, тому от виникає оце якби проміжна одиниця. Німці з радістю працюють з поляками. Якщо от говорити про прямих конкурентів українців, це поляки. Тобто наші в IT, в аутсорсі, в мене були такі випадки, коли ми продавали проекти, і мені потім, з рахунок того, що в нас такі довірлива комунікація з клієнтом, вони відмовлялися від українців, тому що поляки пропонували їм фактично за ці самі гроші. Тобто це не було дешевше тих самих українців, які вже переїхали в Польщу, але це вже був Євросоюз, і це були зрозумілі правила гри, тобто в рамках європейського ринку. Тому я вважаю, що якби основними конкурентами, на кого треба дивитися і придивлятися, якщо українські компанії планують, особливо з аутсорсу, виходити на німецький ринок, це поляки. Таке питання, чи порадите ви, щоб сейлс-менеджери були жіночого або чоловічого полу, гендеру? Тут немає, тут взагалі немає різниці, тобто німці на рахунок цього повністю нейтральні. Тут немає оцього загравання, знаєте, там як десь в Дубаї, тобто в арабських странах, де можна, в країнах, де жінка може зіграти на плюс, або, можливо, я не знаю, там в Америці чоловік. Це зовсім гендерно нейтрально. Менеджер просто, тобто мені здається, там інше. Просто треба відчувати клієнта. Тобто, коли ти з клієнтом, ти фактично на ньому одружуєшся. Ти ще йому ще нічого не продав, ти вже на ньому одружився, тому що ти все знаєш про нього. І навіть оці там якісь нотки, то ти вже розумієш, що він тобі підказує, що от нам бюджет не підходить. Тобто він там якось по-іншому пішов, а ти вже розумієш, що там певно в бюджеті. Або там у нас там нам не вистачає, нам не треба такий дуже наворочений проєкт, нам треба скромніший. Але він це не скаже, що зробіть мені там, приберіть мені ці фічі там чи ще щось. В жодному випадку. Тобто в моменту це, що напевно треба дивитися більш на особистісні якісь софт-скіли менеджера, ніж на гендер. Як ви думаєте, які зараз можливості нові відкриваються для IT-компаній, аутсорсу, аутстаф українських? А саме в які галузі можливо зайти, такі, до яких ще цифровізація, діджиталізація не дібралася? Або, також, можливо, з яких країн? Ви сказали, що Польща, так? Ви рекомендуєте з Польщі там починати? Не починати, а придивитися як до конкурентів. Тобто я не кажу заходити в Польщу і продавати з Польщі. Можливо, це теж як варіант, воно додасть плюсів, тому що якби зрозуміли правила, але треба дуже уважно подивитися до своїх конкурентів в Польщі, які вже працюють на німецьких ринках, і подивитися, що вони пропонують, хто в них продає, що в них там, тобто особливості якісь там на сайті, можливо, чи в соціал-медіа, що там як. Я би не рекомендувала на німецькому ринку йти в ті сфери, де не добралася цифровізація, дігіталізація. Чому? Тому що якщо вона туди ще не дійшла, значить на те є певні законодавчі обмеження або певні оперативні, бюрократичні обмеження. Розумієте? Тобто тому це буде досить важка і закрита сфера. Я би рекомендувала придивитися до сфер, які розвиваються уже, але не перенасичені. І запропонувати щось унікальне. Наприклад, така сфера – це авторизація. Наприклад, фейсова авторизація через підтвердження, наприклад, в страхових компаніях чи в банках. Тобто сфера авторизації, ідентифікації особистості, авторизації, вона зараз вже трошки полегшена, послаблена, але не досить розвинута. Наприклад, є такий німецький стартап Nect, вони зараз там ледве не просто рвуть німецький ринок і співпрацюють з величезною кількістю німецьких клієнтів, досить крупних банків, страхових компаній, і вони майже єдині. Тобто я не знаю аналога їм
на німецькому ринку. Тому, тобто, це можливість. Тобто він один чи там два, ви бачите, що є такі стартапи, от там можна рухатися, тому що можна подивитися, які рішення в продукті вони пропонують, і запропонувати. Я впевнена, що ми можемо запропонувати більше, ну, тобто, фактично, чи більшу якість, чи там якусь особливу якусь фішку. Так, тут щось писав, я десь бачила в коментарі, healthcare можна. EdTech – це теж бомбить зараз дуже інтенсивно, і на це є величезний попит на німецькому ринку. Є досить успішні стартапи, які, так скажемо, напівнімецькі або частково німецькі, німецько-американські, і через них можна гарно заходити. Можна йти в автомобільну індустрію, але вона досить складна в автоматизацію. Чому вона складна? Тому що вони на C-Sharp, вибачте, да, на embedded технології C-Sharp. Вони досить традиційні, тобто німці не готові змінювати усталені технології. Тобто вони готові, але дуже поступово. Тому, коли ви їм пропонуєте рішення, не треба пропонувати щось радикальне. Да? Візьміть, от, наприклад, ви там заходите, в мене там серед клієнтів є компанія Гетце, вони пропонують там автоматичні закриваючі ці системи, в них вони все на C, на C++, на C-Sharp, в них все там написано на цих технологій. Вони не відкриті вже там до чогось досить такого радикального. Тому можна було б запропонувати, да, проаналізувавши, знову ж таки, да, вашу нішу, щось якби традиційне, плюс, да, там, маленький бантик, плюс нове. Тобто, щоб для них там не було, ой Боже, все міняти, всі протоколи. Тобто німці не готові до радикальних змін. Це для них дуже вихід із зони комфорту. А коли ви їм показуєте, що ваша зона комфорту буде, але ще буде оця вишенька, то вони просто скажуть, вау, клас. Ну, тобто тут треба, знову ж таки, бути в міру. Вікторія, а оця неготовність до змін, вона прив'язана до якогось віку? Чи можливо це ментальність. Це ментальність. Це 10? ментальність. І думаєте? Це 100% ментальність. Тобто навіть молоді, вони, ну, тобто молоде покоління, знову ж таки, що значить молоде покоління? Тобто, враховуючи німецьку систему освіти і так далі, тобто молоде покоління в робочому віці, в них починається десь в 35. Тобто джуни, да? Тобто ти джун, там 3 роки, університет, школа 20, університет там 6-7, це 27, потім пішов посидів з дітьми, прийшов, потім там десь постартапив. Реально виходимо там десь в 35, в нормальне якесь русло, в серйозну компанію. Я не бачила джунів в 25 років, я не бачила таких програмістів. Це у нас інсайт. так, в німецькому ринку я не бачила, тому що вони ще вчаться в 25, вони тільки школу закінчили в 20. Тому очікувати, ну і плюс в них джун це 3 роки, тобто 3 це ще навіть не мідл. Одинично готові там з річним досвідом розглядати там як джуна, ну, наприклад, якщо ми продаємо, тому теж там для аутсорсингових компаній вам треба теж, знову ж таки, в продажах це просто розуміти. Я не кажу, тобто не будемо говорити за нашу внутрішню кухню, але коли ви говорите і ви кажете, що у вас там на вашому проєкту будуть працювати розробники з досвідом років, наприклад, там 3+, для німця це не впечатляє взагалі. Тобто треба 7+. О, хорошо, оце мідл. Тобто 5 плюс 7 – це middle, 10 – це вже senior. Це така, знаєте, просто такі моменти. Окей, зрозуміло. Костя хотів задати також питання. Константин? Ага, Так, доброго дня, секундочку з зв'язком. Трішки проблема. Так, я маю 3 питання, але я коротко і швидко. Перше питання. Підкажіть, будь ласка, наскільки допомагає в заключенні контрактів або налагодження зв'язків, якщо, наприклад, ти відкриваєш представництво в Німеччині, або, там, наприклад, дієш з іншої країни Європейського Союзу. Тобто, ми, наприклад, українці, відкриваємо компанію там в Польщі і йдемо на німецький ринок, або відкриваємо безпосередньо представництво в Німеччині і діємо
на їхньому ринку? Це перше питання. Друге питання: наскільки європейські асоціації, там IT різного роду, допомагають в просуванні, і чи підсилюють вони компанію, якщо ми є там учасником якогось асоціації, чи допоможе це покращити комунікацію з майбутніми клієнтами? І третє питання, для України зараз це дуже актуально, це ринок у нас military tech. Наскільки цікавий німцям military tech? Дякую, у мене все. Перше, німецька компанія. Мені, з точки зору коштів і часу, вхід через Польщу або Литву оптимальний, але як тільки ви дійдете з німецьким клієнтом до моменту переказу коштів, оплати, серйозні компанії з ненімецькими компаніями співпрацювати, тобто платити не на німецькі рахунки не будуть. Тобто я чула будь-які, там хтось казав, на Дубаї платять, ні, не платять. Навіть знову ж таки, з Alpaca Expo Group, це досить серйозний гравець, українська компанія на виставковому ринку, вони робили там величезні павільйони, їх знає майже весь світ. Німці приїжджають в офіс, сідають і кажуть, власне, от я сиджу, сидить засновник, і вони кажуть, це несерйозно, які Дубаї, невже у вас немає німецького рахунку? Тому тут ви маєте це тримати завжди ось тут, тобто починати, можливо, перші півроку досить непогано, але потім ви все одно впретеся, якщо у вас будуть серйозні зацікавлені клієнти і контракти на сотні тисяч за межі Німеччини, платити ніхто не буде. Це фінансовий моніторинг, це несе там потім за собою певні моменти з фінансової служби. Цього німецькі компанії не люблять. Це, знову ж таки, вихід із зони комфорту. Щодо просування, знову ж таки, в залежності від на США теж не будуть платити. Це я вже бачу. Питання на США теж не будуть платити. На жаль. Тобто це, можливо, там 50 тисяч, 100 тисяч все заплатять, але коли у вас проєкт на 200-300 тисяч і співробітництво найбільш серйозні, повірте, прямо люди, які приймають рішення, приїжджають і кажуть власнику, це ж несерйозно. Невже... І ми в процесі наразі, тобто в організації німецької компанії, тому що просто є замовлення, є продажі, а обмеження з оплатами, скажімо так, тому що вони, це вихід з зони комфорту. Щодо просування, в залежності від того, яка компанія, якщо це стартапи, дуже гарно допомагають німецькі акселератори, але туди треба знову ж таки подаватися, виконувати проєктні там відповідні передумови, заповняти заявки, але потім, як тільки ви потрапили в цей акселератор, якщо ви вже туди влізли, то там досить сильний промоушен, справді рекомендую. Всі інші асоціації, вони це просто є дорадчі, і вони дуже часто з прямими продажами, тобто вони грають на імідж, дуже гарно, на вашу репутацію, але з прямими продажами вони нічого не пов'язані. Це моє суб'єктивне. Прямі продажі забезпечує буквальні продажі, тобто я просто, можливо, за рахунок того мого обмеженого досвіду в продажах на ринку України, я не знаю, як працюють українські менеджери з продажів, але ти маєш продавати. Тобто в мене кожен день по 2-3 години я сиджу на телефоні. Тобто або ми дзвонимо в холодну, у нас є окремо людина, яка тільки займається телемаркетингом, прозвонить, тобто ти маєш дзвонити. Ти маєш працювати, продавати. І тоді в тебе буде наповнена воронка, і ти зможеш вибирати вже, відвалися, не страшно, там зайде цей. І наступне – це рекомендації. Тобто, якщо ви, наприклад, заходите в асоціацію чи в якийсь союз, чи ще щось, якщо цей союз є німецьким і він зможе дати вам рекомендації, ця участь того варта. Тому що німецькі компанії, якщо це серйозні, фактично друге, що вони запитують, це референції. І референції в німецькій площині даються наступним чином. Це не відгуки, які висять у вас на сайті, дається конкретно компанія, телефон, імейл, ім'я і прізвище, посада людини, якій можна подзвонити. Ясно, що це попередньо вам треба спитати, чи можна дати цей контакт як референцію у клієнта.
І це якби в емейлі, звісно, там ви приписуєте, прошу якби користуватися конфіденційно. Ось наші референції. Якщо там у вас хоча б 3 таких особи з різних компаній, все. Ну, тобто ваш якби ріст фактично забезпечений. Тому що не факт, що вони подзвонять, але коли ви як виконавець готові дати телефон, імейл, конкретну особу, це говорить про те, що так, справді, це оцей social proof, який не треба доводити, да? Не треба навіть там, можна не бути активними в LinkedIn, не займатися там якимись просуваннями, але коли ви там заходите до серйозної компанії, говорите, ось у нас є референції, з задоволенням ми вам надамо, вони кажуть, так, давайте, ось, будь ласка, там компанія така, то це може бути навіть не обов'язково німецька, хоча б одна має бути німецька, але мають бути достатньо, такі, якби відкриті компанії, американська, можливо, там, чи європейська, там, зробити солянку, там, 3, одна американська, одна європейська, одна німецька. Теж гарно зайде. Але там, де конкретно, от йому можуть позвонити і сказати, да, ви працювали, да? Ага, і як? Добре? Чудово. Все. Ну, тобто німці оце зроблять, тобто вони позвонять або напишуть імейл. Можуть, принаймні. І це дуже гарно, це просто нереально працює. Ну. Вікторія, де ви порадите шукати клієнтів та де шукати, в чому потреби клієнтів? Чи є якісь джерела такі? О, це настільки, така широка, просто таке широке питання, в залежності від того, чим займається компанія. Ну, тобто, давайте відшовуватися від цього. Тобто, от дивишся нішу, аналізуєш тих, хто є. Тобто, ясно, що в першу чергу це конкуренти. Тобто, треба робити просто аналіз конкурентів. Знову ж таки, ми там говорили, да, EdTech або Healthcare. Да? Тобто, туди от дивимося, хто там є. Хто там є в Німеччині, в Австрії, але такий неповерхневий. І я би сказала, тобто ми як виходили, ми робили теж, спросили маркетологів і робили самі. І дуже часто навіть те, що ми робили самі, набагато ефективніше, тому що ти знаєш якби свій продукт, ти знаєш те, що ти можеш дати, і ти вже більш скептично, прямо Excel-таблиці, великі дані, ми це все збирали, аналізували, виносили, обговорювали. І от саме шукали, оце наш вхідний продукт, наприклад. Оце ми якби даємо їм безкоштовно. Окей, да? Тому тут, мені здається, починати так, а потім вже, як ви встановили там, хто ваші клієнти, тобто проаналізували конкурентів, подивилися, хто їхні клієнти, подивилися на клієнтів, прошерстили там їхні сайти, LinkedIn, чим вони живуть, визначаєте, хто у вас купляє. Потім слідкуєте фактично за цією людиною. Тобто не треба до нього стукатися в LinkedIn, просто ви дивитесь. Є зараз в продажах такі ж ресурси, де можна навіть на німецькому ринку ми дістаємо і телефони, і імейли цих людей, і все. Тобто у вас якби все вже якби підготовлено, ви вже подумали, чим ви цій людині допоможете, ви подивилися на його фотографію, там, що він постить, що він лайкає в LinkedIn. Якщо це там тьотенька якась, не знаю, такі бувають бабульки, які по 20 років сидять в одній і тій ж компанії. А бабулька там постить якісь кухонні рецепти. Коли ви їй дзвоните, ви там поговорили, там та-та-та-та, і сказали, ой, вибачте, ви знаєте, я не змогла вам подзвонити, я там знайшла такий рецепт, але, тобто, от такі от фрази, тобто всі ці бесіди, вони не формальні, тобто вони не носять такої глобальної формальності, але дають вам простір, знову ж таки, вставити, і в мене таке було, що у нас були спільні інтереси, умовно, да? Тобто бити на спільні інтереси, це ж такі, знаєте, як продажні штучки, воно потім, якби цей співрозмовник, навіть коли говорить тобі, ой, ви знаєте, у нас немає бюджету для вас, ви вибачте нас, будь ласка, дуже вибачте, ми будемо працювати над бюджетом. Просто зовсім по-іншому вже воно якби потім налагоджується. Я ще не відповіла на питання про мілітарі. Мені здається, на німецькому ринку, можливо, це суб'єктивно, і я не знаю дуже глибоко цю сферу, але наразі вона вам буде дуже важко пробитися. Тобто вона наразі не потребує якихось, мені здається, додаткових в цих внесів, впливів, і я б з неї не радила починати. Тобто можна зайти через автомобільну індустрію, да? Вони там дуже пов'язані, чи там через, наприклад, оптику, наприклад, да? Тобто з іншої сторони, з якоїсь більш такої цивільної сфери, і потім поступово через клієнтів на це піде
Німецький ринок повільний в плані динаміки. На це піде років 3. То, щоб там ви отримали першого клієнта, тому що вони притираються, придивляються. І дуже важливо ще, щоб коли ви заходите в галузь, щоб у вас не мінялась контактна людина. Тобто ви заходите, ми заходимо зазвичай там командою, там 2 людей, 3 людей, які там підключаються на дзвінок. Наприклад, якщо я випадаю, в мене все одно є колега, яка підстраховує, і вони вже її бачили, тобто це не нова людина. Тому що німці теж бояться зміни людей, зміни комунікаторів. Їм треба, коли вони там співпрацюють з вами 2 роки, і це вся та сама Вікторія, ой Боже, і в них вже довіра, і, тобто, і вже не страшно. А те, що там один раз була одна Вікторія, потім другий раз була друга Вікторія, чи там, то це вже якби інше питання. Вікторія, ваш величезний досвід, звичайно, ми в півгодини не зможемо запихнути, тому будемо завершувати, тому що ми вже out of time. Ми неймовірно вам вдячні, дуже глибокий ваш досвід, і дуже дякую вам від імені всіх слухачів, наших резидентів за те, що ви змогли підключитися. Дуже сподіваємося, що будемо in touch, на контакті, і будемо радити усім нашим слухачам, резидентам. Я знаю, що ви зараз не робите консультацій, але, можливо, в майбутньому щось зміниться. Так, зараз просто справді дуже важко. Я, як я вже сказала, я дуже підв'язалася і хочу допомогти, знову ж таки, ці українські компанії, вони в зв'язку з війною втратили дуже багато бізнесів, в тому числі виробництва. Тому побачимо. Аліса, вас вітають з материнством. Я дуже дякую. Все. Гарного вам вечора тоді на зв'язку. І дуже вам дякую. Все. До побачення. До побачення.